наче донат, який не лише допомагає країні та війську, а й приносить прибуток громадянам. Військові облігації від сьогодні можна придбати і в застосунку Дія. Купити їх можна було облігації і до цього вклавши гроші у державу. Та саме у цифровому застосунку, кажуть творці, цей процес став швидшим та простішим для користувача. На презентації нової функції Дії була і наша кореспондентка Олена Рибінська. Вона наживо зі студії. Олено, розповідає, чому варто підтримувати країну, купуючи військові облігації, та чому презентацію провели на залізничному вокзалі. Віталію, як я вже, як ти зазначив, це щось середнє між донатом і депозитом. Військові облігації, які випускає українська держава. Як зазначив творець та очільник Мінцифри Михайло Федоров, каже, що щодня українці донатять на військо різноманітні фонди. Це можна зробити більшою сумою одноразово або, наскільки дозволить ваш бюджет, і придбати військові облігації. Їхня ціна стартує від 900 гривень, і покласти їх можна під відсотки десь до півтора року. Там є різні варіації. Чому вирішили їх запустити? Бо, кажуть, такий приклад уже спрацював не під час однієї війни. Зокрема, навели нам приклад із Сполучених Штатів, де військових облігацій купували на мільярди. Звісно, в українців нині спроможність купувати є трохи меншою, однак це дуже цінно, бо саме військові облігації та кошти, які підуть відразу у державну казну, можуть покрити те, що не можуть покрити благодійні фонди, перепрошую. Власне, це зарплатня військовим, медицина, освіта і так далі. Все, що потрібно буде перекривати державі. І, власне, на що налаштовуватися і чому варто купувати облігації, пряма мова очільника Мінцифри. Потрібно вчитися бігти цей марафон на великі дистанції. І я впевнений, що нове життя облігаціям, воно дозволить приєднати і більше фінансових партнерів. Я знаю багато людей, які щодня по 50, по 100 гривень там в ряд фондів на ніч донатять і допомагають нашій державі. Це також важливий інструмент, тому що він допомагає платити заробітні плати, допомагає купувати те, що не можуть купити фонди або різні організації. Кожна з облігацій є у застосунку Дія. До слова, її треба оновити, бо, власне, лише напередодні внесли цю функцію. Облігації можна було купити і до того у різноманітних банках, у їхніх застосунках. Однак Михайло Федоров каже, що у Дії понад 18 мільйонів користувачів, і це, власне, розширить можливість і пропозицію для людей купувати ці облігації та вкладати такий собі військовий депозит у країну. Назвали кожен із депозитів іменем тимчасово окупованого українського міста, як то Луганськ, Донецьк, Мелітополь, а також півострів Крим. Провели на залізничному вокзалі символічно, бо, власне, таку мрію мають після деокупації та повернення усіх українських територій купувати квиток з Київського вокзалу чи іншого вокзалу країни та їхати до тих міст і їх відвідувати. На презентації був також і представник «Укрзалізниці», голова правління. Він, власне, і показав, що вже придбав облігації та показав на камеру, як це робити. Давайте подивимося. Я вже купив перші 100 облігацій, які називаються «Маріуполь». Це було доволі просто, зайняло не більше 3 хвилин. Особливо мене порадувало те, що можна купити Apple Pay, заплатити Apple Pay. І на сьогодні вони вже в мене є. У відсотковому еквіваленті, що після завершення дії облігації отримують українці, це буде від 11 до 16%. Такий прибуток очікується. Однак економісти не зовсім оптимістично налаштовані щодо цих облігацій. Чому? Власне, розповім це увечері вже у сюжеті, у випуску о 21-й. Тож вмикайте п'ятий та залишайтеся з нами. Віталію.